запрошую вас в різнокольорову ігрову кімнату «Наш Ігроленд». Зазвичай ми іграшки купуємо в магазині, але багато цікавих ігор та іграшок можна зробити з різного матеріалу власними руками. Діти, погляньте, який в мене є цікавий, рухливий будиночок. Тут можна вставляти фігури, отвори, включати, виключати, шнурувати, розтібати, застібати. Повертаючи будиночок на іншу сторону, ми з вами можемо потрапити в ігрові кімнати, відкриваючи різні замочки. Тут у нас сім'я, ательє, кафе, магазин. На іншій стороні будиночка ми можемо грати на музичних інструментах, кидати камінчики, полювати, рахувати, конструювати з лего. А ще в нас є інші цікаві ігрові кімнатки. Ферма, зоопарк, та різні види транспорту. Я впевнена, що у вас вдома теж багато різних іграшок. І ви можете зробити такий будиночок. А тато і дідусь можуть вам цьому допомогти. Погляньте, у мене є іграшкове яйце з кіндер-сюрпризу. А зараз я вам покажу чарівне перетворення. Наше яйце перетворилось на тваринку ведмедика. Таких чарівних тваринок у мене багато. Мешканці водойми, жабка, восьминіг, рибка, свійські тварини, бичок, кіт, баранчик, курча, дикі тварини, вовк, лисичка, лось. І всі тваринки сюрпризом. Цих геометричних фігур можна викласти ведмедика. Я ведмедика намалювала, а тепер буду накладати. Накладаю голову, тулуб, вуха, лапи, та мордочку. З яких геометричних фігурок я виклала ведмедика, розкажете мамі. А ще можна викласти тваринок з інших геометричних фігурок. Спробуйте й ви. Погляньте, які великі різнокольорові олівці є в нашій кімнаті. Вони не тільки відрізняються за кольором, а ще вони по-різному звучать. Ось послухайте. На що вам схожий цей звук? Що він нагадує? Мені схожий на дощ. Дрібний, тихий, спокійний. Цей олівчик звучить по-іншому. На що схожий цей звук? Так, він схожий на злив. Цей олівчик теж звучить по-іншому. Мені схоже на дощ з градом. Вдома ви також можете зробити шумовий оркестр, використовуючи для цього різні пластикові пляшечки. Насипати туди горішки.
різної крупи. Ось такі різнокольорові кришечки від пляшок є в кожному домі. Не повірите, але ними також можна гратись. Найменші дітки можуть накладати кришечки на картинки. Наприклад, різнокольорові цукерки. Діти, якого кольору цукерка впала з цукерниці? Так, синя. Тому ми знаходимо кришечку синього кольору і накладаємо її. А погляньте на світлофорі. Який колір забороняє рухатись транспорту? Так, червоний. Тому шукаємо кришечку червоного кольору і накладаємо. А ще можна перевернуті кришечки вставляти кольорові кульки. А допоможе нам в цьому пінцет. Подивіться, кульок якого кольору не вистачає на картинці? Так, червоного. Та жовтого. Шукаємо і вкладаємо. Пропоную зробити різнокольорову змійку, нанизавши кришечки на мотузку. А ще веселих звірят, людей. Та навіть створити театр. Я впевнена, що цікаво буде гратися всією родиною ось такими яскравими шашками. Де весела жабка перестрибує через клітинку, а сонечко перелітає. А у нас є незвичайна ялинка, на якій є кульки жовтого та червоного кольорів. На жовтих кульках веселий, радісний, щасливий смайлик. На червоних кульках сумний, злий. Сердитий. А ось два смайлики, які не знайшли собі місця на ялинці. Дітки, як ви гадаєте, на яку кульку цей смайлик? Так, на червону, тому що він сумний. А оцей смайлик на яку кульку? Так, на жовту, тому що він веселий. Діти, ви також, якщо вам важко сказати про свої почуття своїм батькам, близьким, рідним, можете це зробити за допомогою смайликів. А мені також ви можете поставити смайлик. Сподобалося чи не сподобалося вам зі мною гратись. Я буду вдячна за будь-яку вашу оцінку. До побачення!